Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніта Рашевська. А тема нашого ефіру – реалізація проєктів громадського бюджету міста. В Миколаєві визначили з проєктами громадського бюджету на наступний рік. Скільки їх? І як будуть визначатись краще, а також про те, як реалізуються проєкти, обрані для втілення в цьому році, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. У нас в студії директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Тетяна, я вас вітаю. Доброго вечора. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. І сьогодні тема нашого ефіру – реалізація проєктів громадського бюджету міста. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є питання, телефонуйте за телефоном 47 74 72. Тетяна, будь ласка, розкажіть, на якій стадії реалізація проєктів, що фінансується саме в цьому році, будь ласка. Да, дякую, по-перше, що запросили на ефір розказати про таку актуальну тему для міста Миколаєва. Це в цьому сьогодні році вона дійсно актуальна. Да, в цьому році це вже, скажімо, такий другий, да, громадський бюджет 2.0, який буде відбирати проекти, які будуть реалізовуватися у 2019 році. Щодо проєктів, які реалізуються у 2018 році, нагадаємо, що да, проєкти відбиралися у лютому, голосування було у лютому місяці. І після 2018 року. Так, 2018 року. І після цього головними розпорядниками було закладено, подано бюджетні запити, і в травні місяці депутатський корпус проголосував за виділення коштів для громадського бюджету. І з цього етапу, скажімо так, розпочалася реалізація громадських бюджетів, які заплановані у 2018 році. Слід зазначити, що вже є реалізовані проєкти. Звичайно, це малі проєкти, оскільки їх легше, да, реалізувати. І проєкт такого фестивального типу. Зокрема, у травні відбувся такий фестиваль, як «Рух продовжує молодість». Це був міжнародний фестиваль. І автор проєкту, який виграв його в цьому році, також подав проєкт на наступний рік. Тобто йому сподобалась реалізація його проєкту в цьому році. І він вирішив спробувати ще раз і подав на наступний рік. Також йде реалізація проєкту щодо встановлення велопарковок. Вже встановлено декілька парковок біля палацу, біля будівель культури. Це бібліотека, центральна бібліотека імені Кропивницького. І там ще передбачається встановлення біля закладів управління освіти і біля закладів житлових будинків, біля деяких житлових будинків. Сьогодні також по іншим проєктам йдуть як переговорні процедури, тендерні процедури, йде робота щодо укладання договорів, щодо розробки проєктно-кошторисної документації. Також вже пройшов фестиваль, да, «Соловейко з одним крилом». Це якраз був соціальний проєкт. Це проєкт, який знайшов позитивний відгук майже всіх мешканців міста Миколаєва. Його підтримали, це був малий проєкт, і дуже багато осіб його підтримали. І проходив він у театрі, Руському театрі, і зал був переповнений. Досить таки цікава вистава за участю діток. Була дуже цікаво і пізнавально для всіх. А це щодо реалізації, більше таких, і є такий, якщо пам'ятаєте, проєкт «Мобільний кінодворик», то сьогодні також для нього вже закуплено і проєктор, да, для того, щоб показувати ці фільми. Тому реалізація триває, сподіваємось, що всі проєкти встигнуть реалізовувати у 2018 році. Зараз ви зазначили про малі проєкти, тобто, наскільки я зрозуміла, є великі проєкти, є малі проєкти і є соціальні проєкти, так? Будь ласка, в чому вони відрізняються? Якщо малі проєкти, ви зараз про них говорили, а якщо великі проєкти? Ну, взагалі, да, відповідно до нашого положення, у нас є дві категорії проєктів. Це на сьогодні, да, це великі проєкти та малі проєкти. Вони відрізняються від загальної суми, да, на яку вони розраховані. На сьогодні малі проєкти – це до 200 тисяч, великі проєкти – це від 200 і до мільйона гривень. Тобто малі проєкти легше реалізовувати і втілювати в життя? Ну, там менше робіт, скажімо так, і, звичайно, на 200 тисяч менше таких робіт капітальних, да, як і капітальних робіт, тому вони є легшими для втілення, оскільки там більшість це є фестивального типу, да, проекти благоустрою, проекти озеленення, проекти встановлення велопарковок, де не потрібно великого часу для того, щоб встановити і зробити даний проект.
Щодо соціальної категорії проєктів, з 2019 року вони починають да, працювати, так? Це були так? зміни до бюджету, до положення про громадський бюджет. До цього бюджет. Моменту ще не було соціальних ні, проєктів? Ні, це не було. Це така, скажімо, буде новина для нашого громадського бюджету, коли були проходили заходи щодо удосконалення положення про громадський бюджет, було запропоновано громадськістю підтримати да, таку соціальну категорію проєктів і зробити, виділити їх в окрему квоту, виділити в окрему категорію проєктів. І підтримали і Координаційна рада, і депутатський корпус. І з 19-го року це буде окремо. Да, три категорії у нас вже буде проєктів. Малі, великі проєкти та соціальні проєкти. Соціальні проєкти, що це таке? Це проєкти, які направлені на покращення там деяких об'єктів для людей з обмеженими можливостями. Да? Вони будуть розраховані до 300 тисяч, і в них буде, вони передбачені не менше 10% від загального обсягу громадський бюджет, що передбачений на відповідний рік. Тобто це є буде їх квота, да? І вони будуть конкурувати саме в своїй категорії проєктів. І ще одну, ще щодо категорії великих та малих проєктів, з 19-го року збільшується сума малих проєктів. Тепер вони будуть становити з 19-го року, це коли будуть подаватися проєкти в 19-му році, на реалізацію у 20-му році до 300 тисяч. Якщо сьогодні до 200, з наступного року це буде до 300 тисяч. Ну, це вже справа наступного року, так. А зараз ми поки що живемо у 2018 році. І ми поспілкувалися телефоном з автором з одного проєктів, який реалізується цього року, саме цього року. Він розповів, на якій стадії його втілення, та згадав про об'єктивні труднощі, які відчули всі автори проєктів. Давайте послухаємо. Проект «Категорошка», который стал одним из победителей из крупных проектов, сейчас находится уже в стадии переизучения экспертизы. То есть мы уже провели экспертную проектно-сметную документацию, она уже отправлена на экспертизу. На следующей неделе будут учтены, если будут какие-то ошибки на экспертизе, мы их доработаем, и через две недели точно уже проект попадает к распорядителю средств в ЖКХ, и уже будет выходить на Прозоро, на тендер. То есть ориентир – это сентябрь, октябрь. Мы начинаем реализовывать, и октябрь, ноябрь мы должны завершить и открыть проект «Категорошка». Единственное, были объективные причины у всех участников проекта 2017 года громадского бюджета, потому что это был первый проект, он делался, в принципе, на скорую руку, и поэтому депутаты проголосовали лишь летом по выделению денег, что, в принципе, немножечко задержало реализацию. Ну, я думаю, что все проекты к концу этого года будут реализованы. Тетяна, будь ласка, ви згодні з Денисом? Проекти будуть реалізовані до кінця року? Ну, треба зазначити, що у нас в положенні, як вже казали, це був пілотний рік. І в положенні в першому році ми якраз і закладували, що кошти будуть виділятися при коригуванні бюджету. Да? В цьому і відмінність від цього року, коли кошти, для того ми розпочали весь процес раніше, і кошти на 2019 рік будуть закладатися при формуванні бюджету. Тобто проекти зможуть, які отримують найбільшу кількість голосів мешканців, зможуть почати реалізацію вже з 1 січня 2019 року. А перенесення на наступний рік можливо, чи все ж таки кошти повинні будуть використані саме в 2018 році? Ну, це вже можна робити в межах бюджетного кодексу, да, в межах бюджетного законодавства. Тобто сподіваємося, що всі проекти встигнуть реалізуватися в 2018 році. Якщо, звичайно, будуть якісь труднощі, проблеми це об'єктивні, да, будемо це все розглядати на Координаційній раді і з виконавчими органами. Все ж таки є перехідні об'єкти, і будемо розглядати вже конкретні ситуації, коли це вже буде. Прийом проєктних пропозицій на 2019 рік розпочався у Миколаєві з 10 квітня поточного року. На сьогоднішній день визначились 54 пропозиції. Вони вже затверджені експертами? Саме ці 54 пропозиції. Чи їх було більше, тому що спочатку я чула, що було 70 пропозицій, але залишилось 54?
Ну, так, я трошки розповім. З 10 квітня дійсно розпочалась прийом проєктних заявок, і в цьому році він тривав 45 днів. Якщо в минулому році було 30 днів, оскільки був такий бистрими темпами запроваджувався проєкт громадського бюджету, то в цьому році він збільшився, була можливість подати на 15 днів дольше, більше. Потім розглядали проєкти експертної групи, дійсно було подано мешканцями міста 70 проєктів, і після розгляду експертної групи було відібрано 54 проєкти. Вони не кращі, а ті, що можуть дійсно реальні, да, які можуть бути реалізовані. Під час розгляду експертної групи проєкти і допрацьовувалися, і кошториси змінювалися, і місця уточнювалися, і сама суть проєктів уточнювалася, оскільки там, ну, не завжди зрозуміло, да, що там автор мав на увазі, коли прописує це в проєкті. Тому всі ці коригування відбувалися під час розгляду експертної групи. На цьому році були і проєктанти, і землевпорядники, і громадські активісти, представники експертного середовища. А будь ласка, скажіть, Тетяна, були серед них були такі проєкти, ну, взагалі нереальні, наприклад, втілення в життя облаштування майданчику для прильоту гуманоїдів, наприклад, от такі? Чи не було? Все ж таки у нас ні, люди такого реальні. Не було. Не було? Було більш реальні, були, скажімо, такі цікаві, да, ідеї, інноваційні, але які неможливо там реалізувати в рамках громадського бюджету, бо це трошки, да, інший формат. Це, зокрема, була така цікава пропозиція щодо розробки українського електромобіля. А, український так, електромобіль. Це щось цікаве. Да, це щось цікаве. Собі український електромобіль, і, можливо, в 2020 році по нашим автошляхам будуть їздити саме українські електроавтомобілі. Ілі електромобілі. Так. Електрокари, так скажемо. Але у зв'язку з тим, що у нас в положенні прописано, що якщо передбачає запуск виробництва, да, або носить комерційний характер проєкт, він не може реалізовуватися в рамках громадського бюджету. А це не якраз може. Такий комерційний проєкт, звичайно, якщо розробка автомобіля, він потім би реалізовувався, да, і це якраз запуск виробництва. Але взагалі це дуже цікавий проєкт, оскільки, да, він поєднує науку, поєднує бізнес і досить таки багато зараз проєктів Європейського Союзу, які більш екологічний. Ну так, і екологічний, які підтримують такі інновації, тому сподіваємося, автора знайде іншу можливість для того, щоб реалізувати даний проєкт. Дай то Бог. Ми записали телефоном ще одного автора проєкту, але того, хто претендує на фінансування у 2019 році. Угу. Давайте послухаємо. Проєкт «Алея автомобілістів». Возникло не случайно. Действительно, это место обусловлено соседством, во-первых, образцовой автомобильной школы, которая имеет легендарную историю. За 40 лет своей работы школа подготовила и выпустила 100 тысяч человек водительских кадров. То есть каждый пятый практически житель Николаева заканчивал эту школу легендарную. Значит, рядом со школой находится уникальная специализированная богийная трасса спортивная, которая принимает несколько раз в году спортсменов со всей Украины. В центре сейчас этого как бы территориального, ну так сказать, выбранного нам места находится, возвышается на постаменте памятный знак труду автомобилистов и дорожников, который был установлен в 2015 году как раз вот к профессиональному празднику. То есть сама автомобильная тема просто уже подсказывает, что нужно сделать достойное, яркое, красочное завершение, логичное. Как раз на той свободной городской территории, которая и находится между, так сказать, территорией автомобильной школы и началом проспекта Героев Украины. Проект подразумевает, значит, как бы мини-карту Европы. То есть в центре будет стоять навигационный столб,
значит, с направлениями, значит, к столицам Европы, значит, будет указано расстояние, реальное расстояние в километрах до этих точек, и будет импровизированный маршрут, по которому могут, так сказать, передвигаться, так сказать, и взрослые, и дети. Значит, так сказать, как бы в разных точках этой площадки будут украшать клумбы, значит, транспортного, ну, так сказать, транспортной идеи, то есть мотоциклетные, велосипедные, автомобильные клумбы. Тетяна, будь ласка, цей проект, він претендує на фінансування у 2019 році, але проект, про який зараз говорив Василь Валенков, він повинен пройти конкурс, так? Тобто ще буде оголошено конкурс. Так, щодо процедури, тобто всі ці проекти, які ці 54, які пройшли розгляд експертної групи, на сьогодні розміщені на сайті для голосування. І, як ви вже зазначали, 4 вересня буде голосування за проекти мешканцям міста, і вони саме будуть обирати найкращі проекти, які зможуть бути реалізовані у 2019 році. Тобто у нас на наступний рік передбачена програмою про громадський бюджет 12 мільйонів гривень на ці проекти, і будуть свої категорії, великих і малих, конкурувати за свою, скажімо, місце під сонцем, для того, щоб реалізувати. Тетяна, а 12 мільйонів гривень – це достатньо такої суми, щоб все ж таки реалізувати проекти? 12 мільйонів. Ну, у нас з одного боку багато, а з іншого, якщо придивитись уважно. Ну, якщо у нас скільки подано проєктів? У нас подано 26 проєктів, верніше не подано, а ті, які пройшли вже експертну групу і допущені до голосування. 26 проєктів великих, да? Це на загальну суму 23 мільйони. І 28 малих проєктів на загальну суму там близько 5 мільйонів, да? Трохи більше, ніж 5 мільйонів. Тому, звичайно, 12 мільйонів недостатньо для того, щоб реалізувати всі проєкти, які бажають громади. Все ж таки недостатньо. Ну, для того, да, я привела цифри, 23 мільйона і 5 мільйонів – це, тобто, взагалі допущено до голосування, там близько 28 мільйонів сума, які подані проєкти на голосування. Тобто сьогодні у нас 12 мільйонів закладено, і, звичайно, це буде, ну, конкуренція, будуть конкурсна середа. Для того, щоб ці кошти, коли будуть виграні ті проекти, які після голосування зможуть реалізовуватися у 2019 році, на кожен окремий проект, там дійсно цих коштів буде достатньо. Да? Там, якщо там проект виграв там 900 тисяч, да? Тобто він на його конкретний проект цього буде достатньо. Так? Програма «Громадський бюджет» спрямована на поліпшення життя у місті, і городяни визначають, як витратити бюджетні кошти. І зараз ми у Тетяни дізнаємось, за якою схемою це буде відбуватись. Тетяна, будь ласка, для наших. Да, щодо процедури голосування. Так, процедура голосування у нас відбувається протягом 14 календарних днів з 4 вересня по 17, да, вересня. Голосувати можна як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету, які посилання у нас розміщено на нашому офіційному сайті. Електронне голосування здійснюється за допомогою BankID і за допомогою електронного цифрового підпису. Щодо паперового голосування, то паперове голосування здійснюється в пунктах для голосування, що визначаються розпорядження міського голови, і в цьому році були внесені зміни до положення. Ми прописали, що пункти паперові для голосування встановлюються у ЦНАПі і встановлюються у віддалених робочих місцях Центру надання адміністративних послуг. Тобто ми в цьому році плануємо розширити, да, перелік пунктів для голосування саме паперовим, оскільки в тому році, да, був один пункт і казали, що цього недостатньо, що це малий пункт. Тому в цьому році будуть в декільких адміністраціях пункти для голосування, саме там розташовані віддалені робочі місця ЦНАПу надання адміністративних послуг.
послуг. І пункти для голосування, вони будуть розміщені на нашому сайті, тобто відповідно до положення вони розміщуються за 7 календарних днів до початку голосування. Тобто всі зможуть ознайомитися, де можна проголосувати. Є бланки для голосування, вони не номерні, тобто не обов'язково їх брати на пунктах для голосування, можна їх роздрукувати з інтернету, з нашого офіційного сайту, де також розміщені бланки для голосування. І бланки для голосування у нас в цьому році поділені на два. Тобто це за малі проєкти і за великі проєкти. Для кожної категорії проєктів, да, свій бланк. І з цими бланками можна приходити на пункт для голосування з паспортом, і вже особа відповідальна за голосування буде перевіряти ці дані, візувати бланк своїм підписом, і тільки такий бланк, да, який зафіксований відповідальною особою, буде вважатися дійсним, да, і такий, що буде враховуватися при голосуванні. Бланки для голосування також будуть надані і в пункти для голосування, тобто можна і в пункти для голосування взяти цей бланк. Також на пункти для голосування будуть розміщені переліки малих та великих проєктів, да, де можна буде ознайомитись з цими проєктами. Тому запрошуємо всіх активно брати участь у голосуванні, як в електронному, так і в паперовому вигляді. Ну, це добре, що ви розділили малі проєкти, великі проєкти не будуть голосувати взагалом, адже більш детально можна ознайомитись, що за проєкт, так, і як він, чи можна його швидше втілити в життя. Ну, чого ми розділили бланки, да, в цьому році, оскільки в тому році був єдиний бланк, і було, в принципі, це такі технічні, да, організаційні моменти. Координаційна рада два рази їх врахувала. Перший раз рахувала малі проєкти, потім його знову розкладала і рахувала великі проєкти. Тобто, ну, трохи, да, затягувався час. Оскільки в цьому році, да, буде ще більше, ну, не один пункт для голосування, тому розділили бланки, щоб зразу можна було зручніше, скажімо, рахувати. І нагадаю авторам, що і авторам, і всім мешканцям міста, що можна проголосувати за один великий проєкт і за один малий проєкт. Кожен мешканець міста може проголосувати лише за один малий та лише за один великий проєкт. Тобто він повинен визначитися, який більше проєкт йому подобається, і його обрати. Програма «Громадський бюджет» спрямована, як ми вже зазначали, на поліпшення життя у місті. Ось, наприклад, облаштування спортивних та дитячих майданчиків у мікрорайонах міста. Скільки цих проєктів? Я не можу сказати точну кількість, да, скільки саме таких проєктів. Є багато чи дуже? Але, звичайно, як і в минулому році, саме проєкти благоустрою території, благоустрою, да, займають найбільшу кількість проєктів. Найбільшу кількість проєктів серед поданих і допущених до голосування. А проєкти будівництва зупинок, пляжів, велопарковок, безпечних доріг, озеленення та відновлення скверів. Скільки з проєктів цього напрямку можуть бути втілені в життя? Ну, можуть бути, скільки можуть втілені в життя, це вирішить громадяни, да? Мешканці, звичайно, міста, але на загальну суму, тобто 12 мільйонів, да, гривень, і кожна категорія проєктів буде змагатися у своїй категорії. Тобто для великих проєктів це в нас 30% від загальної суми, передбаченої на громадський бюджет у 2019 році, це 12 мільйонів, да, у нас всього передбачено, тобто 30% від 12 мільйонів, це у нас, 70% від 12 мільйонів, це у нас на великі проєкти буде. А 30% від 12 мільйонів, це на малі проєкти. І саме в цій сумі, да, будуть конкурувати всі проєкти за своєю категорією. Хто набере найбільшу кількість голосів і впишеться в дану суму, да, по рейтингу, ті і будуть допущені для голосування. І слід зазначити, що у нас в тому році було, ну, в цьому році убрали таке положення, що якщо проєкт недостатня його сума, да,
до граничної суми, то брали наступний проєкт, в положенні так було прописано, але це там трошки да, було якось, ну, таку дискусію визвало бурхливу у громадськості. І в цьому році виключили даний пункт, і тепер кошти, які залишаться, да, там, якщо наступний проєкт не вписується в дану суму, вони далі не розподіляються. А ще один цікавий напрямок – це створення центрів робототехніки. Будь ласка, Тетяна, у нас в Миколаєві взагалі не існує такого закладу? Чи щось подібне є? Ну, в минулому році, да, у нас це один із проєктів переможців щодо робототехніки. Зокрема, це був малий проєкт. І сьогодні, наскільки за даними управління освіти, це головного розпорядника бюджетних коштів, ведуться роботи щодо укладання договорів для того, щоб реалізувати даний проєкт. В цьому році також, да, наскільки я пам'ятаю, поданий один такий проєкт. В принципі, ці проєкти досить часто подають в громадських бюджетах і в інших містах. Голосування розпочнеться, як ми вже зазначали, з 4 вересня, а з 1 січня 2019 року розпочнеться фінансування проєктів бюджету участі, який затверджений у розмірі 12 мільйонів гривень. Ми вже про це говорили. І тому я думаю, що у наших глядачів ще є час для того, щоб реалізовувати. Ну да, ну трошки там не затверджено 12 мільйонів, да, а передбачено програмою, так, да, так, про громадський бюджет. І саме коли будуть відомі переможці, головні розпорядники, і лише потім будуть подавати бюджетні запити до міського бюджету. Але це все буде відбуватися у цьому році. Тетяна, і будь ласка, наш час вже підійшов до кінця. Кілька слів, вірніше, одне слово для наших глядачів, що їм? Бажаємо авторам, по-перше, бажаємо успіху у голосуванні, а мешканців міста закликаємо до активного голосування за ті проекти, які їм найбільше вподобаються. Тетяна, спасибі, що ви були у нас в студії. Друзі, ну що ж, будьте активні, адже і від вашої активності залежить, в якому місті добре влаштованому ми будемо жити. У нас в студії була Тетяна Шульченка, директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. На все добре. Дякую.